Минулого тижня Широкіно та Авдіївка, цього Красногорівка, Мар'їнка та Зайцево. Вологі серветки на передову волонтери Дніпра доставляють спільними зусиллями. Декілька організацій об'єдналися, аби забезпечити бійців у безжальну спеку хоча б якимись зручностями. Попри це, рук все одно не вистачає. Заклики через соціальні мережі спрацювали. Небайдужі городяни їх почули. Окрім перманентної нестачі у фасувальниках, існують також супутні потреби. Наприклад, це коробки, желательно небольшого розміру, тому що салфетки достатньо тяжкі і багато их туда не нафасуешь. Есть пакеты с зажимами, которые тоже быстро заканчиваются. Сотня таких пакетов коштує до 60 гривень. Нещодавно харківська поліетиленова фабрика надіслала волонтерам такого добра на 3000. Втім, навіть цього надовго не вистачить. Благодніпровський виробник постачає вологі серветки без перебоїв. Іноді під час транспортування до квартири волонтерів пакети рвуться і всередину потрапляє пил. Такі серветки активісти також пакують до зони АТО окремо на технічні потреби. Перед пакуванням решти волонтери стерилізують руки. Тим часом на відкритій місцевості українського степу військові все більше потерпають від спеки. Ми запустили власне виробництво бандан. Їх вже розкроїли, вже готові, в принципі, заготовки повністю. Зараз у нас дуже потрібні люди, які на добровольних началах можуть обстрочити край цих бандан, тому що от у нас около 300 штук зараз лежить, і в ближайшее время потрібно їх закінчити. Нітками ми обезпечуємо, ткань вже є, тобто потрібна тільки робота і час свободне. Коли бандани не допомагають, гостра потреба у ліках виходить на перший план. Медикаменти теж зараз потрібні. Ребята із сонячних ожогів определенні отримують, відповідно, це пантенол і так далі. Зараз період цвітіння різних растений, соответственно, у людей начинается аллергия массово. Это не то, чем можно обеспечить один раз. Это съедается, используется и так далее. Необхідність у медикаментах помітна не лише на передовій, а й в прифронтовому Дніпрі. Куточок відпочинку бійців на міському центральному вокзалі надлишками допомоги не хвалиться. Дуже потрібні ліки. Самі прості, знеболюючі і шлункові. Вода в великих і маленьких пляшечках. Незмінна потреба – кава, чай. Цукор, вологі серветки, дуже-дуже-дуже паперові стаканчики. Не відмовимось також від пластикових стаканчиків. Посередником між волонтерськими спільнотами стала наша знімальна група. Ми передали 3 пакети вологих серветок до вокзального куточку відпочинку військових. Подарунку вистачить ненадовго, літо триває, як і війна. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.